На часі тема дня. Вітаємо всіх. 617 гектарів землі на Хмельниччині перебуває під сміттєзвалищами та полігонами. Як зменшити їх площі і як громадам поводитись із твердими побутовими відходами, аби мінімізувати їх вплив, негативний вплив на середовище? Про це нині міркують у Хмельницькій міській раді представники об'єднаних тергромад спільно і з тими, хто, власне, зараз у нашій студії. Це засновниця ініціативи «Україна без сміття» Євгенія Аретовська. Добрий вечір. Добрий вечір. Та колишній заступник мера міста Трір Німеччина й експерт з питань управління відходами Норберт Нойгаус. Гутен Абен. Гутен Абенд. Добрий вечір. І допомагатиме нам розуміти гостя Ольга Чистякова. Вітаю вас. Доброго вечора. Заступниця начальника відділу обласного управління житлово-комунального господарства Руслана Білоус, яка, власне, повідомила про те, що саме 617 гектарів нашій області під сміттєзвалищами, нині у розмові відзначила тенденцію до зменшення площ захоронення твердих побутових відходів. Пані Євгенії, чи така ж ситуація у районах і ОТГ, стосовно яких ви аналізували ситуацію, готуючись до зустрічі сьогодні у Хмельницькому? Насправді не можна сказати так от остаточно, що зменшується сміття на звалищах. На жаль, немає таких точних підрахунків, але така тенденція є у всьому світі. Тобто сьогодні ж йде мова за те, щоб закривати звалища, а не збільшувати їх. Тому що ми можемо виділяти з загальної купи сміття ресурсоцінні компоненти, передавати на переробку, органіку компостувати, тобто не захоронювати на звалище, а також небезпечні відходи передавати на утилізацію. І виходить, що залишкове сміття – це може там 20-30 чи 10% загальної маси, яка дійсно йде на захоронення. Але захоронення – це не найкращий варіант, тому що є технології там безпечного спалювання, щоб отримувати електроенергію або опалення. Тому тенденція світова до зменшення звалищ. Але для цього треба прийти через навчання, через технології, через будівництво таких заводів і взагалі впровадження цього комплексу дій у waste management. Так, це тенденція світова, а ви вивчали ситуацію в кількох районах на Хмельниччині, і там яка зараз ситуація, якою ви побачили? Чесно, громади не мають інструменту, як почати це вирішувати. Не вистачає ресурсів, не вистачає знань, також є конфронтація з боку мешканців, які там не хочуть сплачувати за вивезені сміття, що вже говорити про те, щоб переробляти сміття, а це коштує значно дорожче. Тобто всі громади, вони в такому, знаєте, інформаційному вакуумі, вони не розуміють, що їм робити. І наша ціль сьогодні була пояснити, що нас очікує, да, у найближчий час, показати, як це починалося в країнах, як в Німеччині, Норберт про це розповідав багато, щоб вони знали, що насправді нічого складного немає. Є просто степ-бай-степ така історія, і треба її починати. Сьогодні ми багато про це говорили і дійшли до того, що сміття потрібно розділяти, контролювати кожний потік відходів і обов'язково залучати населення, вводити просвітницький компонент через школи, садочки. І діти дуже швидко цю культуру вже приносять свої родини. А потім вже і до бабусі, і до дідусів теж доходить. Герр Норберт, вирушаючи на Хмельниччину, скільки сміття ви очікували побачити, і чи виправдались ваші очікування? How much trash did you expect to see when you started for Хмельницький, and how much did you see? So, as I understand, you didn't see yet. No, I don't see yet. I came yesterday in the night, and this morning we were already in conference, so the only thing what I saw was the change you made on the place before your railway station. Норберт сюди приїхав тільки учора ввечері. Єдине, що він міг зробити, це побачити, які зміни відбулися з нашою привокзальною площею. Тому він ще не встиг оцінити обсяги сміття. Ми лише завтра вирушаємо на сміттєзвалище і зможемо побачити вже це на власні очі. Тобто раніше ви були на нашій привокзальній площі і сміття там поменшало? Бо ми сьогодні ж про сміття говоримо. Have you been to Хмельницький railway station before, and is there less trash there now? Yeah, yes, I was, it's before Maidan, 5 or 6 years ago I was once here, and when I came yesterday in the night, I say, hi. Here is a change. It's better. Я був тут 5-6 років тому, і коли тільки приїхав сюди, одразу зауважив, що так, зміни є, я їх бачу. Це приємно. It's pleasant. За вирішенням проблем зі сміттям у Староушицькій ОТГ на зустріч у Хмельницькій приїхав тамтешній заступник голови Василь Горбняк. Які
він цікавився варіантами, які найбільш прийнятні для їхньої громади. Давайте послухаємо його. Коли ми створилися, у об'єднану громаду йшло 9 сіл. Площа зараз сміттєзвалища займає 1,5 гектара. Тільки Стара Ужця і Гораївка села. Зараз додалися Грушка, Рункушівка, Штанівка, Крушанівка, Нефедівці, Лучки, Подільські. Кожне село поокремо має собі сміттєзвалище. І багато з яких зараз не вигідно, не перспективно. Бажано було б створити одне сміттєзвалище, яке би було десь у середині, яке подальше від населених пунктів би було, і яке би було по європейському стандарту вже зроблено все по європейських мірках. Тому що у нас, так як у Старій Ужці, сміттєзвалище є, і на нього є паспорт, але воно ніяк не може бути погоджено. І я розумію, чому. Тому що дуже близько в нас знаходиться національний парк Подільські Товтри. І рядом затока Бакота. Тому ніхто, ми це розуміємо самі, що ніхто нам не погодить, і треба конструктивні рішення якісь приймати, і чим скоріше, тим краще. Пані Ольго, попрошу поки основну проблему перевести. А, шановні глядачі, а вам тим часом нагадаю, що ми працюємо для вас наживо, і ви можете долучатися до розмови, або зателефонувавши у студію, або долучаючись, пишучи коментарі під прямою трансляцією у Facebook. Хер Норберт, ми почули, що громада не має куди дівати сміття, а територія знаходиться поблизу національного природного парку. Як у Німеччині вирішують подібні питання? Чи вони взагалі виникають подібні ситуації? І що ви порекомендували Староушицькій громаді на зустрічі? So there he told that they have problems with landfills, with land itself, and their territory is next to Podilski Toftri, it's a national park. Mm-hmm. How do you deal with such problems in Germany? If, for example, your village or your city or your town is next to some national parks or next to some territories, what do you do? So they have a problem because they can't put it there. No, I think the waste management must be organized not on the local level. You can organize on the local level the collecting part, but the treatment of waste must be done minimum on the half of the oblast, or even of one plant for the whole oblast. Справа в тім, що боротися з такими проблемами слід не зовсім локально, тому що боротися з ними варто на рівні половини області чи навіть цілої області. Можна збирати сміття на локальній маленькій території, але слід об'єднуватись для того, щоб робити якісь великі глобальні зусилля. The problem is for the treatment. It's not the polygon is a old, it's not the old technique, but it's an old way to solve the problem of waste, which is not really solved because it's a most expensive way and the most harmful way for the environment. Утворювати сміттєзвалище – це мало того, що найбільш небезпечний для навколишнього середовища спосіб боротьби зі сміттям, він ще й найдорожчий. Тому такого варто уникати і від цього варто поволі відходити. Because in the long run, a polygon will has a lot of harmful effect for more than 40 years, and to protect the environment for these harmful effects, you need a lot of money when you have closed down the polygon. В довготривалій перспективі ще, скажімо, впродовж 40 років можуть виникати проблеми, які спричинені наявністю оцього сміттєзвалища в минулому. І це доволі дорого, тому від такого треба відмовлятися. In Germany, since 15 years, it's forbidden to have polygon for untreated waste. So we treat, we prepare the waste in a way that he becomes really inert, that he doesn't change.
Вже впродовж 15 років в Німеччині заборонено утворювати такі сміттєзвалища, де відходи, наприклад, можуть вступати в хімічні реакції і чинити якийсь негативний вплив на навколишнє середовище. Тому, якщо вони навіть і є, то туди звозяться виключно ті види відходів, які не міняють свою структуру і ніяк негативно не впливають на навколишнє середовище. And the best way is, as Daniel said already, recycle, if it is possible, to recycle in an energetic way, that's to say, to take the energy which is in the waste for gas or even to burn for the heating and for production of electricity. Найкращий спосіб, звісно, це переробка, але в наших умовах це не завжди можливо, тому треба взяти усю користь потенційно можливої сміття, наприклад, вилучати і виробляти з нього газ, або, наприклад, використовувати вже спресовані відходи для опалення і тому подібне. Тобто будь-яким доступним нам чином їх використовувати. So my message here for you in Ukraine is you should work together. The big cities should not do only look for themselves. They must join the smaller cities and the villages, and the villages or the smaller cities cannot say, oh, waste management from the big city is not for interest for me. No, you must work together and solve the problem together. Що я хочу донести до українців, це те, що боротьба зі сміттєзвалищами і зі сміттям як таким, це не лише проблема великих міст. Ми повинні об'єднуватись для того, аби якось з цією проблемою впоратись. Пані Євгенія, з представниками яких ще громад ви сьогодні зустрічались? І чи побачили ви розуміння того, що ви їм пропонували? Так, сьогодні до нас завітало більше ніж 20 об'єднаних територіальних громад з усієї Хмельницької області, майже з усієї. І я хочу ще додати, що сьогодні це був, знаєте, можливість познайомитися з ОТГ, поговорити з ними і переконати їх в тому, що дійсно треба об'єднуватися. Тому що одна громада не може впоратися, да? І, скажімо, там в якійсь громаді є аж 4 звалища. Ну, навіщо так багато, якщо вони можуть мати можливість створювати перевантажувальні центри, накопичувати сміття і возити на одне звалище. А взагалі ідеальний варіант – це возити на сміттєпереробний завод у Хмельницький. Завтра у нас буде зустріч вже з представниками Хмельницької ради, і якраз Хмельницький хоче будувати цей завод. І ми також говоримо про те, що треба залучати найближче села, населені пункти, щоб вони возили свої відходи саме на цей завод. І щоб вони взагалі тоді не мали цих звалищ. Тому що ось вони сортують, ось вони там компостують, чи відправляють на завод, і в них не лишається взагалі сміття. І це найкращий варіант. Дякую. І маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір. Слухаємо вас. Хочу задати таке запитання. Якраз завісила Шмельницька, йде тема дня. Да, ось я слухаю вашу передачу, тема дня. І я вам таке питання хочу задати. Чи можна спалювати сміття у себе на дворі? Все, дякуємо за запитання. Прошу коротку відповідь. В ніякому разі, бо тоді ви будете мати проблему, це призводить до онкозахворювань, бо спалене сміття утворює дуже небезпечний, їдкий цей дим з діоксинами, фуранами і важкими металами. Ні в якому разі. То ви себе труїте і людей, які чи поруч живуть. А оця зола, яка утворюється, також є шкідливою. Якщо там дитина подихає, чи тварина подихає, буде зіпсоване молоко, буде зіпсована городина, і потім звідкись візьметься рак. Тому ні в ніякому разі. Дякую. Хер Норберт, чи виникає таке питання в Німеччині? Чи зможуть спалювати? Is it a question in Germany, for example? No. It's not a question because it is forbidden for more than 50 years. Це заборонено вже понад 50 років. Це навіть не постає як питання. It's too dangerous. Це надто небезпечно. І громадський проект «Україна без сміття» має на меті покращити стан навколишнього середовища, залучаючи громади до сортування сміття. Так позиціонуєте ви свій проект на сайті. Власне, ви про це і згадували сьогодні. В яких громадах це вдалося? Знаєте, я в тому році працювала з проєктом «Добре», це децентралізація, це добре, і ми працювали з громадами Івано-Франківської області і у Дніпро. І ми бачили напрацювання цих громад. Дійсно, не вистачає фінансування, тому коли є підтримка там технічна, да, від донора, який може забезпечити там сміттєвозом чи контейнерами, впроваджується краще. Але ми знаємо приклад Верховини, це село, яке розташоване там в Карпатах, і там саме місцева активна громада,
громадськість призвела до того, що з'явилися баки для сортування, в садибах сортують, вже вони ведуть цю просвітницьку роботу, чому шкідливо спалювати пластик просто небо, не викидати у бердо, у річки цей пластик. Тобто завжди потрібна маленька така ініціативна група, яка запалить цей вогонь, да, цих змін. Але громадам це вдається. Влада іноді не здогадується, що нам це треба. Тому, якщо вас не влаштовує, треба йти домовлятися. Можна робити громадські слухання, можна приймати рішення, постанови. Все-все-все це можливо. Подивіться в інтернет, подивіться на ці інструменти, які доступні громадськості, і впроваджуйте їх. Тому що роздільний збір сміття має працювати в кожній громаді. Тому що ми прийняли закон, який забороняє захороняти необроблені відходи. А це означає, що ми маємо налагоджувати роздільний збір сміття. До речі, в цьому році в Полтаві активісти подали в суд на свою місцеву адміністрацію за те, що в них в місті немає контейнерів для сортування. А це є взагалі... А виграли? Він ще триває, причому вони на судові збори гроші збирають через краудфандинг. Знаєте? Тобто в нас громада зміцнюється, зростає, і все залежить від вашої активності. Із червня в Хмельницькому курсує екобус, збирає небезпечні відходи. Ми готували сюжет, але вже не встигаємо його показати. Лише повідомлю, що представниця підприємства «Спецкомунтранс» Євгенія Смолієнко повідомила, що за 4 місяці, відколи цей екобус курсує містом, зібрали понад 1600 кілограмів і 5 тисяч штук небезпечних відходів від ртутних термометрів до оргтехніки і люмінесцентних ламп. Останніх, до речі, найбільше, майже 3 тисячі штук здали хмельничани. А на сайті підприємства повідомляється, що на жовтень було заплановано 12 виїздів екобусу. До кінця місяця він ще заїде на завод «Зерно» у Ракове та до дитячого світу. Це буде 26, 27, 28 жовтня відповідно. Хер Норберт, чи практикується в Німеччині такий спосіб, от як екоавтобус у нас в Хмельницькому? Do you practice the eco bus, which just courses the city and collects all these dangerous substances? It's dangerous. Okay, mm-hmm. Yes, we have this. We have introduced this around 30 years ago, because these special items. Medicaments or harmful other harmful things should not be in the waste field, because this will go through the waste field in the water, in the groundwater, and has a very negative effect. Ми це запровадили ще 30 років тому, тому що глибоко переконані у тому факті, що такі відходи не можуть змішуватися зі всіма рештою, оскільки це несе дуже згубний вплив, зокрема, на підземні води. А коли забруднюються вони, то вихід з цієї ситуації значно складніший. I give you only example. We have closed down our landfill 15 years ago. And we have still, it is closed, it is covered, there is no rain going in, but it is still coming water, very dirty water, very aggressive water coming out. And we pay 1 million euro every year for cleaning this water, because otherwise we couldn't use our groundwater. Приведу лише один приклад. Ми 15 років тому закрили своє сміттєзвалище, покрили його плівкою, туди не потрапляє дощова вода, але досі впродовж цих 15 років виділяється брудна вода, яка виділялася з тих відходів, і ми щорічно витрачаємо 1 мільйон євро для того, аби долати цю ситуацію. Therefore, it's very important that all these things will not in the normal bin, but it will be collected separately. This is a small effort, but very important for the environment. То дуже важливо, аби це все не потрапляло до ґрунту. Це маленьке зусилля, але воно надзвичайно важливе для навколишнього середовища. Місто Трір, де ви були заступником міського голови, найстаріше місто в Німеччині. Тож, я так думаю, приймає багато туристів. А туристами ж є не тільки німці, відомі своїм ставленням до чистоти і педантичності. Чи завдають туристи клопоту, і як ви справляєтесь з сміттям? Trier is the oldest city in Germany, and it has many tourists. Well, not all the tourists are German, that's why, so maybe they are not so eco-friendly. How do you deal with the problem? No, this is a question of the hotels. Це питання до готелів. The hotels, they look for to separate things, and
to have clean city. And I think for each tourist, it's better to be in a clean city than in a dirty city. Норберт вважає, що для кожного туриста приємніше перебувати в чистому місці, аніж навпаки. Тому готелі про це дбають, і Норберт щиро переконаний, що туристи усі теж дбають про навколишнє середовище. І заступник Хмельницького міського голови Володимир Гончарук поділився, якої інформації корисної для Хмельницького чекають від іноземних експертів. Давайте послухаємо. Багато чого вчимося, ну, щось отримуємося, обмінюємося думки, до багато чого ми вже дійшли, але так само перед нашими експертами, які прибули, поставили певне завдання, які б вони допомогли вирішити на місці. Да? І це є, що зробити з зеленими відходами, які багато де в мікрорайонах міста утворюються великою кількістю, і воно не підпадає під тариф по вивезенню твердих побутових відходів. Тобто біля індивідуального сектору дуже часто люди обрізують дерева, листя, і вони таскають на сусідні сміттєзвалища. Та? Ну, не сміттєзвалище, а контейнери-майданчик. Тобто законодавчо це не врегульовано. В тариф по вивезенню ТПВ це не входить. Тобто ми його вивозимо, але все-таки якимось чином порядкувати, так як воно поза законодавством, узаконити цю проблему, да, ми попросили допомогти нам міжнародних експертів. Знаю, що маєте намір ділитися рекомендаціями завтра, але оскільки я в нашій студії сьогодні, прошу коротко сказати, які рекомендації будете надавати ви. Прошу. Any recommendations to people? The most important thing is to inform the people, to show the consequences of their attitudes and to make them ready to change attitude. Найважливіше – це інформувати людей і в першу чергу інформувати їх про те, які можуть бути наслідки. To make rules and to punish the people, this is the last thing. At first you must show why it would be better to behave in another way. Правила і покарання – це остання річ. Найперше – це слід продемонструвати, чому так слід робити і який позитивний несе це результат. Дякую, пані. Да, я в свою чергу запрошую всіх почати сортувати відходи. Для цього не потрібно мати багато контейнерів вдома. Достатньо двох, один для сміття, а інший для цінних матеріалів. Це все ж з паперу, зі скла, з металів, з полімерів. Вже у місті розташовані контейнери для пластикової пляшки, є контейнери для ресурсоцінної упаковки. Тому починайте з цього, і це буде перший шлях. І друге – це не викидати небезпечні відходи, будь-які. Це і ліки, і термометри, і лампочки ртуть місні, батарейки. Збирайте їх окремо, приносять до екобусу, і це дуже важливий буде ваш ефект. І цих двох речей буде поки що достатньо. Да, тому що коли люди починають сортувати, то відповідне вже йде і дії від влади. А от стосовно того зеленого сміття, про яке говорив заступник міського голови, тут які можете запропонувати? Да, ми сьогодні багато про це говорили. Дійсно, в нас дуже важко додати в тариф деякі речі. В Німеччині це дуже легко. Тобто локально можна збирати на це кошти, можна збирати кошти на реінвестицію, скажімо, там протягом 20 років зібрали кошти на свій сміттєпереробний завод, просто закладали маленьку часточку грошей у тариф. Тобто не треба було брати навіть кредиту. В нас такої можливості немає. Які тут поради? Ну, брати треба подрібнювач, його перемелювати, робити технічний компост або таку щепу, щоб, скажімо, використовувати, підсипати на клумби. Можливо, реалізувати підприємцям. Тобто, ну, дійсно, отримати десь гроші на це через тариф дуже складно поки що. Питання це не врегульоване законодавство. І в нас буквально близько хвилинки залишається до завершення. Попрошу стисло відповісти. Ви проаналізували, яка ситуація на Хмельниччині, і законодавчу базу, і бажання громад. Як вважаєте, як розраховуєте, коли все ж таки в наших громадах поменшає сміття? Скажу чесно, це тривала взагалі боротьба і робота. Це мають змінитися покоління. Ми налаштовані на 10 років, 20 років вчити, просвітницьку роботу проводити, тому що в країнах Німеччини, як Австрія, сортують сміття вже 60-80 років. І це не одразу відбулося, тому треба налаштовуватися на такий тривалий шлях. Хер Норберт, ви скільки років відводите для того, щоб поменшало сміття в громадах? How many years do you give for having less trash? Well, at first you will have more trash. Спершу буде більше сміття. Because when I look in the countryside, you have still the normal, the old way of life. This was with very few trash.
в нас досі в селах живуть по-старому і там мало сміття. In the last 20 years you entered in the modern life and you have supermarkets and so on, so you have much more trash. За останні 20 років його значно більше з'явилося завдяки супермаркетам і інфраструктурі. The most important thing is that this trash will be recycled. Найважливіше, щоб це все перероблялося. Recycled in the material way or in the energetical way. Або матеріально, або відповідно ми взяли звідти енергію. Дякую вам за участь. Thank you. Дякую вам, шановні глядачі, за увагу. Завтра уже з новою темою чекатиму вас у цій же студії, але вже з новою темою. Нехай щастить.